Параграф 4. Середовище виконання алгоритму. Якщо алгоритм призначений для виконання за допомогою комп'ютера, його записують спеціальною мовою, яка має бути йому зрозумілою. Такий запис називають програмою. Програми створюють для опрацьовування інформаційних даних за допомогою комп'ютера. Говорять, що виконавцем програм є комп'ютер. Комп'ютерна програма це алгоритм опрацювання даних, записаних спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. Слово програма походить від грецького програма розпорядження. Переглянути процес виконання програми на комп'ютері. Деяким виконавцем, що має свою систему команд і її результат можна в середовищі виконання середовище виконання алгоритму. Комп'ютерне середовище виконання алгоритму це спеціальна програма, яка дає змогу створювати і виконувати алгоритми для обраних виконавців з визначеною системою команд на комп'ютері, таких програм може бути безліч. Кожна з них створюється людьми з певною навчальною метою. Прикладом такого комп'ютерного середовища є програми середовища Стреч. Його завантаження здійснюється у розділі усі програми головного меню або за допомогою значка на робочому столі. Вікно, що відкривається при цьому, має складові подібні до вікон програми, які ти вже навчав. Рядок, заголовка, меню, кнопки управління вікном. У цьому середовищі виконавцям алгоритму є рудий кіт. Для нього існує своя система команд. З кожною командою пов'язана певна подія, яка відтворюється на сцені. Виконавців алгоритму в середовищі стреч ще називають спрайтами. У перекладі з англійської мови, спрайт, світлячок або ельф. Програма, що виконується в середовищі Scratch, складається з команд, які можна обрати в контейнері. Вони реалізують команди із системи команд виконавця алгоритмів у середовищі, які об'єднані в групи руху, зміни вигляду, малювання, відтворення звуку і тощо. Зображення вигляду виконавця, фон сцени і програму можна зберегти у файлі. Файл, створений у середовищі Scratch, називають проєктом. Відкривають, існуючий проєкт за, за таким алгоритмом. У меню «Файл» обрати вказівку відкрити. У вікні Відкрити проєкт вибрати потрібну папку, наприклад, папку Навчальні проєкти». Натиснути кнопку Гаразд, вибрати Файл проєкту і знову натиснути кнопку «Гаразд». Під кнопками управління вікном середовище розміщено кнопки перемикання його режимів в роботі. У режимі перегляду ти бачиш тільки сцену виконання алгоритму, що займає весь екран. Вийти з нього можна, натиснувши кнопку повернення у верхньому правому кутку екрана, щоб виконавець алгоритму розпочав виконувати команди на сцені, натискають на зелений прапорець. Кнопка Зупинити все припиняє виконання алгоритму. У режимах у зменшений розмір та у повний розмір відображаються всі складові вікна програмного середовища, як показано на малюнку 10. Тільки в першому режимі сцена зменшена. У цих режимах алгоритм можна виконувати покомандно групою або цілком. Наприклад, якщо в наборі команд, що міститься у вкладці скрипти, обрати одну команду та двічі клацнути на ній мишею, то на сцені відтворюватиметься подія, що відповідає цій команді. Якщо команди об'єднати у групу скрипт, то подвійне клацання лівою кнопкою миші на одній із команд групи, відтворюватиме алгоритм, який задає ця група. Натискання на кнопку зупинити все припиняє виконання алгоритму.